сьогодні у вечірньому випуску інформаційної програми «Вчасно дивіться». Навчання в екстремальних умовах. 19-та школа та 42-й садок в Ужгороді все ще чекають на тепло. Чи впоралися? До 20 листопада комунальні служби обласного центру обіцяли закрити всі люки в місті. Вся Україна читає дітям. Учасники проєкту завітали до Ужгородської школи номер 2. Найстаріший навчальний заклад обласного центру – гімназії Ужгорода виповнюється 400 років. Інформаційний підсумок дня рівно 19:00, а також о 22:00 та о півночі.